Слава Богу, дорогі брати і сестри, будемо починати наше зібрання. На початку нашого зібрання я прочитаю одне місце Святого Письма. Сьогодні у нас свято, якщо ви пам'ятаєте, на Україні святкують це свято, і ми в Америці теж пригадуємо його. Це свято пов'язане з тим, як одного разу Ісус Христос взяв своїх учнів і пішов на гору і преобразився перед ними. Я прочитаю місце Святого Письма саме про цю подію, перед тим, як ми будемо молитися. Буду читати сімнадцятий розділ, прочитаю з першого вірша. А через шість день забирає Ісус Петра, Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілія, і розмовляли з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Ілії». Дуже така благословенна подія сталася в житті ось цих трьох учнів, коли Ісус Христос вибрав саме їх, можна сказати, саме таких, видно, перших, серед перших вони були, і вирішив разом з ними піти на гору, і він пішов з ними на гору, і тут написано, що він преобразився. І ось цим учням, трьом учням настільки стало там приємно, ось ця подія, коли вони побачили Ісуса Христа в цьому сяєві, що просто Петро від тієї радості говорить до Ісуса Христа: давай ми поставимо ось цих три кущі, одну для Мойсея, одну для тебе, одну для Ілії. І забув, що їх ще там трьох було з тієї радості. Три брати і сестри, ви знаєте, там, де Ісус Христос, там завжди добре. Не тільки добре було там для цих трьох учнів на тій горі, але, як я вже сказав і хочу запевнити кожного з нас, що там, де Ісус Христос, там завжди добре. І мені хочеться пригадати інші події біблійні, що там, де був Ісус Христос, там завжди було добре. Я думаю, було добре для тієї вдови з міста Наїн, коли Ісус Христос ішов по цьому місту, і він зустрів ось цю похоронну процесію, бо там хоронили ось цього одного сина. Ісус Христос, знаємо, підняв його з цього одра смертного. І я думаю, що для цієї жінки, для цієї мами було дуже добре там, тому що вона отримала свого сина живого. Я думаю, що для Вартимея, який стояв там біля дороги, теж було дуже добре, тому що Ісус Христос покликав його, і коли він його покликав, спитав: що ти хочеш, я хочу бачити. І він прозрів, добре було для Вартимея. Я думаю, що добре було жінці, яка зустрілася з Ісусом Христом біля колодязя, що був в місті Самарійському Сіхар. І ось ця жінка, коли вона порозмовляла з Ісусом Христом, і вона була, можна сказати, така бідова жінка, грішниця. І коли вона порозмовляла з Ісусом Христом, а їй там стало дуже добре, і вона з цієї радості забула, написано, про свій водонос, побігла в город і почала кликати до Ісуса Христа, до Месії, до того, з яким дуже добре, почала кликати інших людей. Дорогі брати і сестри, що я хочу сьогодні сказати? Нам теж добре сьогодні бути в зібранні. Я думаю, що кожен з нас готовий засвідкувати в своєму житті, що коли ми з Ісусом, нам завжди добре. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос сьогодні Духом Святим знаходиться в цьому зібранні. Давайте покличемо до Нього, прославимо Його ім'я і будемо просити благословення на це зібрання. Встанемо на наші ноги, будемо молитися. Боже, дай. Халилуя. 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 Слава тобі, Господь. Халилуя. Слава тобі, Господь.
Слава тобі, Господь, слава тобі, Господь. Ти наше життя, ти наше спасіння. Ти нашу долю тримай в своїх святих руках. Ти ведеш нас до вічності, до неба. Хвала тобі, Господи. Боже, нам добре з тобою. Бо там, де ти з нами, Господи, завжди для людей приємно. І сьогодні ти прийшов в дім молитви. Тому що ти сказав по своєму слову, що де двох або трьох, там і я посеред вас. Наш Спасителю, ми кличемо тебе. Хай буде благословенно ім'я Твоє святе. Сьогодні ми просимо Тебе, Господи, прибудь в цьому зібранні, Господи, Ти керуй цим зібранням, благослови проповідуючих Слово. І хай все, що ми сьогодні будемо говорити тут, буде для слави ім'я Твого святого. Наш Небесний Отець, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа ми сьогодні зібралися в дім молитви. І я хочу сказати, що нам добре тут, тому що Ти є присутній тут Духом Твоїм Святим. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! По Твоїй святій обітниці Ти сказав, що де двох або трьох, то і я буду посеред вас, Господи, Ти тут. І я відчуваю своїм серцем Твою присутність, Господи. І я думаю, що кожен в цьому зібранні відчуває, тому що ми прийшли сюди, Господи, щоб порадуватися, побути разом з Тобою, щоб прославити Тебе в своїх піснях, щоб послухати Твоє святе Слово, яке буде навчати нас, як нам жити на цій землі. Господи, поблагослови вуста проповідників, які будуть проповідувати Слово. Благослови, Господь. Ми просимо Твого святого благословіння. Якщо Ти поблагословиш, Господи, то й ми будемо благословенні, і все буде благословенне зібрання. Благослови, Господи, хор, наш молодіжний, Господи. Благослови їх спів, Боже. Воздай їм, Господи, за ту велику працю, яку вони звершають в церкві, за те, що вони, Господи, сходяться на співанки. Боже, витрачують свій час, Господи, для того, щоб послужити народу і послужити Тобі. Благослови нашу молодь, благослови наш хор, благослови проповідуючих Слово Твоє святе. І все, що, Господи, ми будемо тут чути, Господи, хай буде для збудування наших сердець і для слави імені Твого святого. Ми будемо чути вірші, Господи, благослови тих, хто буде розповідати ці вірші, Господи. Хай все буде, Господи, для слави Твоєї. Благослови надалі. Тобі слава хай буде повіки. Амінь. Yeah.
Слава Богу, браття і сестри. Цей вечірній час маємо ще одне собрання. Давид каже: «А я по множеству милості твоєї войду в дом твой, поклонюсь святому храму твоєму в страхі твоєму». Тільки по милості Господній ми прийшли. Я так вірю, браття і сестри. Я так вірю. Ви знаєте, я радуюсь, що в нас є собрання на рідній мові. Ми можемо чути Слово Боже, співати, молитись на своїй рідній мові, в чужій країні для нас. Брати і сестри, я згадую те місце, коли Єлісей сказав для свого слуги: «Піди поклич ту жінку, яка так багато добра зробила нам, яка дала нам місце, оборудувала його, кормить нас. Каже, позови її». І коли позвав її, Єлісей каже: «Що тобі зробить доброго?» А вона каже: «Нічого мені не треба. Я живу серед свого народу». Браття і сестри, як ми повинні дорожити цим, цінити цим, що ми маємо таке собрання. Ви знаєте, не раз зустрічаюся, так говоримо, дехто хоче переїхати в друге місце. І перше всього, знаєте, я питаю, чи є там церква? Є. Той, хто переїжджає, їде туди, якраз де є церква. Де є церква? Це так необхідно. Необхідно для нас, для наших дітей, для наших онуків. Браття і сестри, цінімо цим собранням, цим те, що нам Господь дає. Сьогодні переді мною було прочитано те місце Писання, де Ісус Христос із своїми учнями перебував на тій горі. І один із учнів каже: «Як нам добре». І Петро нагадав: «Де Христос, там добре». Там добре. Знаєте, я читаю Псалом 72. 72 Псалом. Із 24-го вірша. «Ти руководиш мене советом твоїм, і потім приймеш мене в славу. Хто мені на небі? І з тобою нічого не хочу на землі. І знімає плоть моя, і серце моє, Бог твердиня, серце моєго і часть моя навек. Ібо вот, удаляючийся б я, от тебя гибну, ти істребляєш всякого отступаючого от тебя. А мне благо приближаться к Богу. На Господа Бога я возложив упование моє, чтобы восвящать все дела твої. А мне благо приближаться к Господу». Браття і сестри, ви знаєте, учням
там було з Христом на горі дуже добре. Ви знаєте, і сьогодні з Христом і нам добре, і нам добре. Ви знаєте, я так розсуждав собі, добре, що немає в мене спиртних напітків, що немає в мене ругані в хаті, що діти слухаються, бо вони розуміють, що вони повинні батькам, батьків слухатися, поважати батьків. Знаєте, коли порадок. І другу, знаєте, таку сторону думав, якби не так, що би було би? Не знаю. Знаєте, порівнюю із своїми друзями, і мені робиться страшно. І якби не Христос, з Христом нам добре. Знаєте, співаємо такий псалом, «Как щаслив я, что я Христа имею, как щаслив я, что Он всегда со мной. Живу я, и об этом не жалею, как щаслив я, что Он всегда со мной». Братья и сестры, счастливы мы с Христом, счастливы, коли Він управляє нашим життям, коли Він нас веде, коли Він нас веде, ми щасливы. І я дивлюся, знаєте, сьогодні, навіть мені сьогодні так довелося з одним вже чоловіком говорити. І, знаєте, каже, я був в П'ятдесятницькій церкві, мене сключили. Я був в Баптійській церкві, мене сключили. Знаєте, таке страшне, страшне положення. Чого ж тебе сключили? І знаходить причини. А я кажу, брат, якщо так можна даже назвати, а я кажу, хай не буде тобі, не дивись на когось, якщо ти розумієш, що це правильно, що це по Писанню, ти будь прикладом. Не дивись на чиїсь приклад, на недобрий приклад, але ти будь прикладом. Ти будь з Христом, ти май з ним зв'язок, ти слухайся голосу Божого, ти читай Слово, ти поступай по Слову, і будеш, і Христос тебе прийме. Брати і сестри, я ще одне місце Писання прочитаю, каже, «Я всегда видел пред собою Господа, ибо Он одесную меня, не поколеблюсь». Брати і сестри, я так, знаєте, читав це місце Писання і думаю, ну вже ж Давид не в прямому смислі слова, він бачив Господа завжди перед собою, але він бачив те, що він бачив те в природі. Каже, що внутрішність мою ти посіщав і ночу. І каже, коли я дивлюся на місяць, на зорі, то що я є? То що є чоловік? Що ти помниш про мене? Що ти звертаєш увагу на мене? Брати і сестри, і якщо ми будемо так, як Давид поступав, так, як Давид це бачив, брати і сестри, то нам буде добре з Господом. Якщо Він буде йти радом з нами, якщо Він буде нас вести за руку, то нам буде добре. Наше життя буде благословенне. Хай поможе нам Господь, брати і сестри, хай поможе нам Господь, щоб ми держалися Його руки, Його слова, щоб ми бачили Його по правиці своїй, щоб ми бачили Його скрізь і во всьому. Ми будемо молитися і просити Божого благословення. Ще раз ми склонимо наші коліна і будемо молитися. Амінь. Все може дати. О, хвала тобі, Господь. Алілуя тобі. Благословенне твоє ім'я, владика неба. Цар неба і землі, за всі твої милості, за твою любов, Господи, за дарований тобою день, Господи, що ти нас зібрав в цьому місці, як пташка збирає свої пташенята,
Господи, ти хочеш нас благословляти. Ти хочеш нас спасти. Господи, являй твою милість, помогай, Господи, нам. Аллилуйя, хвала тобі, Господь. Благослови дію твою, аллилуйя, Господи, хай твоє благословіння, хай твоя благодать наповнить наші серця, хай Дух Святий, Господи, руководить їм, собрайся, Господь, благослови, поможи. Жив, роздай тобі хвалу і славу, живому Богу, ти достойний. Ти достойний, наш Бог і Цар, Владика Небес, алілуя. Благослови, благослови, Господи, і дай твою помощ кожного Господа. Господи, хто не міг вести, хто, Господи, вогонь, Господи, хто ж діє, являє твою милість, Господь. Благословляй, хвала тобі, Господь, алілуя, будь прославлений, Господь, благослови, благослови хор, молодьож нашу, хай твоє благословіння буде, алілуя, алілуя, хвала тобі, Господь. Боже мій, Боже наш, Отець Небесний, до Тебе йдемо ми в молитві. Господь, перше все, за все ми Тебе дякуємо, що Ти є наш Бог, що ми є Твої діти, Господи, що Ти полюбив нас вічною любов'ю, що Ти постраждав на хресті, Господи, для нашого оправдання. Хвала Тобі, Господи, і я дякую Тебе за це собрання, яке Ти даруєш нам. Господи, ми просимо благословення від Тебе, бо ми не можемо робити нічого без Тебе, Господи, але з Тобою ми можемо все. Господи, благослови це собрання, хай воно буде для слави Твоєї, хай воно, Господи, буде для збудови нашого духовного життя, Господи, а Тобі для слави. Боже, благослови братів, які будуть говорити Слово Твоє, благослови хор, який буде співати, Боже, благослови цю молодьож, Господи, хай Твоє благословіння буде на них, Господи, в їхньому житті, в цьому так непростому, Господи, Боже, дай їм любити Тебе всім серцем, Господи, дай славити Твоє ім'я, Боже, благослови і тих, хто не міг прийти на собрання, хто хворий, Господи, хто з дітками, хай Твоє благословіння буде над ними, Боже, хто дивиться нас сьогодні, і тих благослови, Господь, благослови, кожного, зокрема, хай рука Твоя, хай Твоя милість, хай Твоє благословіння буде з нами в цьому собранні. Господи, в Твої руки ми все доручаємо. Хай буде прославлено Твоє ім'я возвеличено Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, ми в нашому зібранні, продовжується наше зібрання. І в продовження нашого зібрання я просив би, щоб маленька сестричка Анджела розказала вірш. Після того сестра Жанна Тищенко має заспівати пісню. Я думаю, у неї є друзі, з якими вона буде співати. А потім будемо слухати проповідь Алекса Вінничука. Нікалі ви, браття, священне слово, вам Біблія стала дороже ценей, как много глубин вам открылось здесь снова. О, сколько богатства содержится в ней! Сердца не горели ли ваши порою, когда Божье слово касалось и вас? Тогда не сгорячили сердце мольбою, в небесную ввысь устремлялся ваш глаз. Бесценно оно, это Божье слово, любите его до конца ваших дней. Читайте, не каявся снова и снова, на Божию ниву спешите скорей. Идите, ту чудную весть расскажите всем гибнущим людям, кто гибнет в грехах. За верное служение Господь наш Спаситель воздаст нам в ограду в святых небесах. Аминь. Господь, я весь в грехах, я прихожу к Тебе таков, как есть. Прости меня за то, что я так слаб, хочу Тебе благодарение принять. Благодарю Тебя за дивный мир святой. Благодарю Тебя за то, что вижу образ Твой. Благодарю за жизнь мне данную Тобой, за то, что Ты даруешь вечный мне покой. Ты с неба к нам, Христос, пришел и был распят за нас, людей. Твоею смертью я теперь спасен. Хочу Тебе благодарение принесть. Благодарю Тебя за дивный мир святой. Благодарю Тебя за то, что вижу образ Твой. Благодарю за жизнь мне данную Тобой, за то, что Ты даруешь вечный мне покой. О мой Иисус, прошу, веди меня в долине Ты земной. Душой моей Ты сам руководи, дом. Благодарю Тебя за дивный мир святой.
что вижу образ Твой, благодарю за жизнь неданную Тобой, за то, что Ты даруешь вечный мне покой. Благодарю Тебя за дивный мир святой. Благодарю Тебя за то, что вижу образ Твой. Благодарю за жизнь мне данную Тобой, за то, что Ты даруешь вечный мне покой. За те, що Божа милость продовжилась в цей день, в цей вечір, давайте скажемо слава Богу. Слава Богу. Я, сидячи на своєму місці, думаю, кожен раз, коли я сюди виходжу, я буквально, ну я б сказав би, 50% втіряю свого те, що я підготовив. То я прошу, браття, сестри, щоб ви молились, щоб Бог благословив. Коли Бог благословить, ми будемо мати назидання, ми будемо мати благословіння і ми переживаємо Божу благословення. Я хотів би передати те, що Господь проговорив до мене, що я зрозумів, що я свого, що мене торкнулося, я хотів би поділитися з вами. Ми сьогодні згадуємо преображення Ісуса. Коли Петро і Ілля, Ісус взяв Петро і Іллію, Петра Іоанна, і пішли на гору, і він, коли він їм преобразився, то він показав, що він є Бог. І вони вже не сумнівалися, вони побачили, що Ісус Христос – то є Бог. І тема моєї проповіді – пізнання Бога. Як ми можемо пізнавати Бога? Я зачитаю місце Слова Божого, записане Филип'ян, 3 розділ із 7 стих. Але те, що для мене було за надбання, те раді Христа я за втрату вважав. Тож усе, що я вважаю за втрату, раді переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я раді Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведність від Бога за вірою, щоб пізнати Його, силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Я зачитав послання апостол Павел, каже, що яким пріоритетом для нього був Господь, що він все, каже, тож усе я вважаю за втрату раді переважного пізнання Христа Ісуса. І тема моєї проповіді – пізнання Бога. Давайте перш ми пороздумуємо, що є таке знання Бога або знання про Бога. Що таке є знання про Бога і знання самого Бога? Я хотів би розділити це, що знання про Бога – це те, що ми знаємо про Бога. Тобто, якщо навести приклад, мої батьки ходять в другу церкву, якщо я вам би розказував, хто є мій тато, і розказував би, який він є з вигляду, який рост, який на обличчі, коси, усмішка, очі, ну, ви все рівно б не знали мого тата, коли б ви з ним не зустрілися. Те саме знання про Бога. Ми можемо багато говорити, але потрібно зустрітися з Богом. І я ще пам'ятаю, коли мій тато, коли колись так було, зараз менше так,
коли якісь гості були в церкві, то зразу їх запрошували по домам і общалися, і говорили не про бізнес, не хто що має, а говорили про Божу, що Бог робить, про Божі милості згадували, про Божу могучу руку згадували. І я пам'ятаю, коли сиділи за столом, і не раз так було, що говорили і споминали якихось других проповідників, других братів, і казали, що ти знаєш того брата. А тато часто казав, знаю, да він отут за цим столом сидів, да він мене вдома ночував. То зразу нема сумніву, що знають ту людину. Браті, сестри, стоїть питання, як ми знаємо Бога сьогодні? Чи ми знаємо про Бога, чи ми знаємо самого Бога? Що таке пізнання Бога? Пізнання Бога – це знання, проведене через лічну життя, яке приводить до знання самого Бога. Я б хотів би повторити ще раз. Пізнання Бога – це знання, проведене через лічну життя, яке приводить до знання самого Бога. Якщо ми знаємо тоді, коли ми в лічній житті зустрілися з Богом, я хотів би звернутися до молоді, до підростків, молодь, як сьогодні ми знаємо Бога, чи ми знаємо по наслишках, чи ми знаємо те, що ми чуємо, чи ми самі зустрілися з ним. Я пам'ятаю, де-то 5 років назад я був в невеличкій церкві з батьками своїми, і було молитвене служіння, і Бог діяв в служінні, були пророчества в служінні, і Дух Святий через пророчество сказав, що приблизьте до мене, я бажаю вас наповнити, з вами мати бесіду, з вами благословити вас на цьому місці. І я так це з вірою прийняв. Я молився якраз в той час, що Бог хрестив мене Духом Святим. І коли друга була молитва, і сказали, хто хоче наперед пройти, щоб помолити, щоб Бог благословив, то я перший вибіг на те місце, і коли я приклонив коліна, то браття не вспіли подійти до мене, положити руки, як Бог наповнив моє серце, як Бог мене хрестив Духом Святим, і я возгорівся там, на тому місці. То було близость з Богом. І хай Господь благословить нас. Я бажаю, щоб ми переживали ту близость. І з того часу я знаю, що таке Бог. Я знаю, що таке близость з Богом. І я бажаю, і коли тяжко в житті, коли що це якісь проблеми, я знаю, як що треба йти до Бога, що Він є живий, реальний, Він що чує наші молитви. І що нас спасає? Спасає знання Бога, яке получення через лічне пізнання. Знання про Бога, яке привело просто знання, воно не спасає. Це просто як інформація. А коли ми знаємо на лічному опиті Бога, тоді Бог буде нам відкриватися. І я хотів би, щоб ми сьогодні роздумали, і я також з вами, на якому місці нас Бог, і чи я сьогодні, то було в прошлому, наші браття старші часто говорять, споминають нам, що було колись, що було, можливо, не так давно. Але я б хотів би, щоб сьогодні ми возгорілися таким бажанням. В цей день ми споминаємо, як Ісус Христос преобразився для своїх учеників. Як сьогодні, щоб ми зближились, щоб Господь преобразився в нашому житті, щоб ми відчули ту близость, яку ученики відчули з Ісусом Христом. І хотів би пороздумати, які є методи пізнання Бога, як ми можемо пізнавати Бога. Пізнавати Бога ми можемо через пізнавати Божу любов. Тобто, попробувати любити так, як любить Ісус. Як любить Ісус, ми знаємо прекрасно, що Ісус наш Спаситель. Чому? Тому що Він перетерпів всі муки, страждання. Він був побитий, опльований, змучений, і взяв вінок йому вділи на голову, дали Христа, якого він не може нести. І за мій і твій гріх він страждав, це поніс на Голгофу, і там пробили його руки, ноги, і повісили на хресті перед людьми. І що сказала в той час любов? Любов сказала, Боже, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Я б хотів би, щоб сьогодні ми побажали так любити. Ми часто проповідуємо і говоримо, що ми є віруючі. А чому? Тому що в нас немає ворогів, тому що ми ні з ким не враждуємо. Але я, роздумуючи над цією думкою, і подумав, так, в нас немає ворогів, але стоїть питання, чи ми любимо людей, чи ми любимо ворогів. Ісус Христос був поранений, збитий, прибитий на хресті, і говорив такі слова: «Боже, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Чи є в нас те качество, чи є в нас сьогодні та любов, яка була в Ісусі Христі? Друге, як можна пізнавати Бога, пізнавати Божий характер, пізнавати Божий дух, перенімати Божу, так поступати, як Ісус Христос поступав, так жити, як Ісус Христос бажає. Слідуще, пізнавати Божу святость, тобто старатися бути святим, старатися бути неоскверненим від світа цього, старатися нічого грішного, щоб не було в нашому житті, тому що воно не наше. Ми хочемо зблизитись з Богом, ми бажаємо зблизитися з святим, тому в нас не повинно нічого бути грішного в нашому житті, і тоді це допоможе наблизитись нам до Бога. І також пізнавати Божу волю, особливо відносно свого лічного життя, тобто перебувати в Божому Слові, вникати в Боже Слово, написано, вникай в себе і в учення, і займайся цим постійно, і також перебувати в Бозі. Перебувати в Бозі, нуждатися, щоб Бог говорив до тебе, стояти на колінах, молитися до Нього, шукати общення з Ним, не просто читати Біблію, а шукати близості з Ним, тому що, Боже Слово, це не є просто Біблія, це не є історична книга, яка розповідає просто нам історію. Це є Слово Боже, воно живе і діюче, і воно зближує нас з Богом. Коли ми читаємо, ми стаємо кращими, добрішими, Боже Слово говорить до нашого серця. І коли ми будемо читати Слово Боже і вникати, воно нас приближає до Бога. І коли після того ми будемо склоняти коліна і молитися, каятись, де нас Слово Боже говорить, що ми не так поступали, тоді ми будемо з Богом, тоді Бог буде приближатися до нас. І третє, на що я хотів би поговорити, це які є условия пізнання Бога, які є на яких условиях, що в нас в житті повинно бути, або що не повинно бути, щоб нам пізнавати Бога. Перше, відректися всього. Так як ми читали з Божого Слова, апостол Павло каже, тож усе я вважаю за втрату раді переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я раді Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоби придбати Христа. Бачимо, апостол Павло все вважав за второстепенне. На першому місці був Ісус Христос. Браті і сестри, я б хотів би сьогодні проглянули, щоб ми своє життя. І я в першу чергу своє, на якому місці в нас є Бог. Коли ми дружимо щось з чимсь гріховним, коли у нас щось є мирське, не християнське, то Бог для нас непізнаваємий. Ми не зможемо пізнати Бога, ми не можемо з ними мати зустрічі, тому що в нас є щось світу. Тобто провіримо своє життя. Слідуще, що я хотів би сказати, все почитати за сміття. Апостол Павло каже, я все вважаю за сміття, щоб придбати Христа. Коли в світі цьому для нас є щось дуже важне, якась дуже важна річ, яка нам мішає приближитись до Христа, за яку ми саме більше думаємо, якщо є таке, то ми не можемо пізнати Христа. Просто Бог для нас непізнаваємий, тому що нас щось стоїть на вищому рівні, нас щось стоїть ближче. Слідуще, нічим не дорожить земним, щоб в нас земних не було якось
того, за чим ми так боїмося, трусимось, за що нам саме важне в житті. Саме важне для нас повинно бути Бог Ісус Христос. Коли в світі для нас є щось дорогше, дорогше Бога, для нас Бог непізнаваємий. Що считав за апостол Павло каже, що считав за надбання, це що апостол Павел считав за надбання, він був гонитель церкви, він думав, що він цим служить Богу, але то якраз те була, це його втрата. І коли ми щось за чимсь гонимося земним, і думаємо, можливо, це що-то добре, якраз це наша втрата. На першому місці повинен бути Ісус Христос. На першому місці ми повинні шукати Бога і близості з Ним. І я б хотів би своє життя, я передумував, і якраз на цьому місці думав, що в мене є таке, що я, ну, що мені щось важне. І я думав, передумав своє життя і згадав, просто хотів поділитися з вами. Я не знаю, я не хотів би нікого курити, просто мені так врізало, що це дійсно було, як сказати, ну, те, яке в мене перевишило Бога, яке я просто більше стремився, більше Бога. Це було, можливо, десь 5 років назад. Я згадав цю історію, я хотів поділитися з вами. Коли я захотів мати нову машину, тобто нового трака, і на це треба було кошти, я вирішив заробити, я робив, поки не заробив, заробив все. І, можливо, навіть я бачив, як хто-то завідував, хто-то радувався. Але в один час, коли я підійшов до цієї машини, мені так стало бідно, так важко. Я просто плакав і каявся перед Богом. Тому що заради цієї, як я потім подумав, це ж кусок залізяки, це ж нічого не значуще. Але я півроку, я пропускав часто церкву, я не був з Божим народом, я зовсім мало був в сім'ї. За що я поміняв? За що я прожив півроку свого життя? За оцей залізяк, яка ніщо, просто ніщо. Чому так? Чому якось так мало мудрості? Хіба не можна було б якось на цілий рік розтягнути? Мене нічого не підганяло. Але я так подумав, що я геть неправильно своє життя прожив. Я півроку віддав просто за ніщо. Браття, сестри, якщо в нас є в житті, для чого ми своє життя посвящаємо? За що ми трудимось? І ми, як сказати, не бачимо життя, не бачимо Бога впереді. Нам потрібно зупинитися. Нам потрібно Бога поставити на перше місце в своєму житті. Цього Бог бажає. Сьогодні Бог не бажає, щоб ми чули про Його. Сьогодні Бог бажає, щоб ми зустрілися з Ним. Сьогодні Бог бажає, щоб ми общалися з Ним. Він сьогодні хоче говорити до нас. Він сьогодні хоче, щоб ти і я заговорив до Нього, що ти бажаєш близості з Ним. Хай Господь благословить нас. Один проповідник сказав такі слова, що в 30 років я хотів стати добрим проповідником, у 40 років я хотів стати пастором, а в 50 років я хотів пізнати більше Бога. Браті, сестри, як важно сьогодні пізнавати Бога. Ми живемо в останній час і дуже тяжкий час. І ми не знаємо, що гряде нас завтра, що гряде нас в будущем. Але я знаю той, який буде перебувати в близості з Богом, того Бог не залишить. Сьогодні, в цей благоприємний час, коли ми будемо шукати єднання з Богом, коли ми будемо шукати близості з Богом, Бог нас не залишить і нас не устрашить, щоб то не сталося на цьому світі, на цій землі. Ми в надії на Господа, хай Господь благословить. І той чоловік, який далі, я хотів би вернутися до своєї теми, той чоловік, який дорожить життю, тобто, який дуже дорожить життю, який боїться смерті, який боїться все за життя віддати, просто боїться померти, той життя вічно не має. І той не може приблизитися до Бога. В ньому щось в житті є неправильно, тому що ми не повинні боятися смерті, ми повинні бути готовими. Якщо прийде сьогодні Господь, ми повинні, я сьогодні перший повинен бути готовий до зустрічі з Ним. І хай Господь нас благословить, щоб Боже Слово, ми вникали в Боже Слово, щоб ми читали Його і приближалися до Бога, щоб ми бажання наше, щоб ми
самі приближалися до Бога, щоб ми не тільки приходили на це місце, бажання мого серця, щоб ми, як коли я приходжу в служіння, я хочу не тільки почути Бога, я хочу його відчути, я хочу пережити близость з ним, я хочу відчути, що він рядом, рядом біля мене, я хочу відчути, що він почув мої молитви, я хочу відчути, що я поговорив з ним, і також почути, що він скаже сьогодні до мене. Хай Господь благословить всіх нас, щоб ми шукали Бога перш за все в своєму житті, а Богу за все слава. Амінь. Брати і сестри, ви знаєте, Саша підняв таку актуальну тему. Ви знаєте, знати про Бога – це дуже мало, але пізнати Господа, який він добрий. Але мати з ним єднання – це саме основне. Якщо наші діти, наша молодь, з яких ми переживаємо сьогодні в Америці, будуть лічно знати Господа свого, як своїм особистим спасителем, я знаю, що вони будуть триматися церкві, вони будуть триматися Господа, будуть служити Богові. Церква триває. Я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися так іскрено, сердечно, і сказали, Господь, дай нам сьогодні і нашим дітям пізнати тебе, не просто знати про тебе, не просто чути про тебе, але мати єднання з тобою сьогодні в цьому собранні. Давайте ми встанемо на шиною і вознесемо гарячу молитву перед Отцем Божим, молимося. Аллилуйя, слава, слава тобі, Господь. Ми знаємо близько з тобою, Боже, аллилуйя. Аллилуйя, ребедеске, ребедері, ребедері, ми бажаємо, Господь, щоб ти, Господь, приблизився туди, царбери, ребедері, ребедері, аллилуйя. Аллилуйя, ребедері, ребедеске, ребедері, ребедері, аллилуйя тобі, аллилуйя тобі, Господь, Боже, ребедері, ребедері, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, ребедеске, ребедери, ребедери, аллилуйя, ребедери, ребедеске, ребедери, ребедери, слава Отче, наповни нас, Ісус, наповни наше серце Духом Святим, ребедери, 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 ми чули твою близость, твоє благословіння на цьому місці, аллилуйя, аллилуйя, ребедеске, ребедери, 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 слава Отче, ребедери, ребедери, аллилуйя, ребене, ребене, скеребане, ребене, пламен, хава отче на полді, ребене, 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 пламен, хава отче, кербане, ребене, штербане, аллилуйя, аллилуйя, слава, слава тобі, ребене, скеребане, ребене, ребене, аллилуйя, ребене, ребене, кербене, пламене, пламен, аллилуйя тобі, Господь, аллилуйя тобі, Спаситель, аллилуйя тобі, наш Бог, хава отче, аллилуйя, ребене, скеребане, ребене, ребене, пламен, хава отче, кербане, ребене, скеребане, ребене, пламен, аллилуйя, мій Дух Святий, хава отче. Аллилуйя тобі, Господь, аллилуйя тобі, що ти є на цьому місці. Аллилуйя тобі, Господь, ми бажаємо пережити близость з тобою, Господь, благослови. Благослови, Господь, Духом Святим наповни наше серця, даби ми на цьому місці відчували твою близость, твоє благословення, твоє єднання, Ава Отче, аллилуйя, ремене, скеребіди, кламен. Господь, благослови, Господь, наше життя, Ісус. Боже, дай нам пізнавати тебе, Господь, що в нашому житті мішає, Господь, ти удали. Господь, дай нам покаятись, Ісус, дай нам викинути своє життя все лишнє, що мішає єднання з тобою, Господь, і благослови, Господь, щоб на першому місці ми шукали тебе, Господь Ісус. В цей останній час нам потрібен ти, Господь, в цей останній час нам потрібне єднання з тобою, Господь, в цей останній час, Господь, нам потрібно, щоб ти благослови нашу молодь, наших підростків, благослови, Господь, і відкрийся сам для них, Господь. Боже, благослови, Господь, наповни наші серця, Господь, да тобі буде слава і хвала, ти будь прославлений, возвеличений, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
зараз ми попросимо нашу гостю, сестру Марійку, щоб вона розказала вірш, а після неї сестра Іра і брат Олег заспівають пісню. І будемо знову слухати проповідь. Дні юначі, мрії мої ранні, я вам вірила, немов сама собі, а ви шептали долю надзвичайну і щасливу ми несем тобі. Ви встеляли розами і квітками шлях мені в прекрасне майбуття, тільки славу, тільки щастя обіцяли і жодних хмар на обрії життя. Де ж ви зникли, милі мої мрії? Хто розвіяв вас, немов туман? Замість щастя – страшні буревії, замість правди – кривда і обман. Я мала друзів, мала побратимів, вірила я їм, як вірила лишень собі. Але де ж ви нині, вірні та любимі? Чом лишили друга у біді? Я любила вас, мов брата, вам відкрила свого серця склеп. За любов гірка мені відплата, за довіру злоба і наклеп. Вірила і вам, вожді народу, в дійсність всіх обіцянок, ідей, в рай земний, братерство і свободу, а насправді рабство для людей. Так життя тече швидким потоком і несе нас у вічний океан. Ніби сон минають рік за роком. То невже ж життя лише обман? І тоді я кинулась шукати по церквах і храмах сенс буття. Може пощастить хоч там узнати, що є смерть, а що таке життя. Але стрівши там байдужість, зло і крики, я подумала, ви ж у Христі, брати. І напав на мене жах великий, уже повірте, я не знала, куди йти. І стало тихо. Раптом голос ніжний я почула у сердечній тишині. Я є камінь істини наріжний. Спокій для душі лише в мені. Тільки я приніс спасіння людям. Тільки я за їх гріхи страждав. Це ж мені за них пробили груди. Кров свою за всіх це я проляв. Але люди Богу непокірні замінили правду на обряд. Їх служіння – це для мене рани, самохвальство, пишність і парад. Ти ж, що прагнеш над усе спасіння, твердо знай, Спаситель, я один. Я – дорога, правда, воскресіння. Лиш покайся і за мною йди. В серце увійду твоє розбите, побудую в ньому Божий храм. Буду із тобою вічно жити. Лиш повір, я щастя тобі дам. О, любі друзі, я Господу повірила і знаю, що лиш у ньому до спасіння шлях. Лише йому я доручаю своє серце в щастю і в сльозах. Так написано в Святім Письмі для тебе, друже милий, перевіриш сам, що не дано іншого під небом імені, щоби спастися нам. Але люди, Богу непокірні, замінили правду міражем, не приймають слово Боже вірне, а шукають ідольських імен. Тож повір же, друже, слово Боже, що земля, що небо, все пройде. Замінить тобі його не зможе жодне братство і ніхто з людей. І якщо стоїш ти на розпутті,
в лабіринті з тисячі доріг. Знай, що це лукавий так стежки поплутав, знайти правду, щоб ніхто не зміг. Помолися серцем ти до Бога, і його, як друга, запитай, де вузька, до вічності дорога, і святу Євангелію читай. І якщо ти цього дійсно хочеш, з твого серця зникне пустота, сам Бог відкриє твого серця очі, і тоді ти прославиш Господа Христа. Амінь. Золотая луна наливается светом на закате дня. Небо свежестью дышит, и сердце мое наполняется счастьем и тихо поет. Спасибо тебе, я тебя за все, Иисус, благодарю любовь твою. В своем сердце берегу и жду, когда небеса растворятся и лицо к лицу вижу я тебя. И с тобой останусь навсегда. На темнеющем небе одна за одной зажигаются звезды твоей рукой. И великим творением могу дозарить, наслаждаться и слушать, что ты говоришь. Спасибо тебе, я тебя за все, Иисус, благодарю любовь твою. В своем сердце берегу и жду, когда в небеса растворятся и лицо к лицу вижу я тебя. С тобой останусь навсегда. Тебе, я тебя за все, Иисус, благодарю любовь твою. В своем сердце берегу и жду, когда небеса растворятся и лицом к лицу увижу я тебя. И с тобой останусь навсегда. Спасибо тебе.
Слава Богу. Слава Богу. You know, a lot of times in our lives we find ourselves on a certain path. Нерідко в нашому житті ми знаходимося на різних шляхах. Either a path that leads us closer to God or one that leads us farther away. І ця дорога може наближати нас до Бога, і ця дорога може віддаляти нас від Бога. And sometimes it's hard to stay on the path that leads us towards God. І іноді це важко триматися і знаходитися на дорозі, яка веде нас до Бога. But other times it's also hard to get off the path that leads us away from God. Але інколи важко і відійти з тієї дороги, яка веде нас до Бога. So in order to stay on the right path, we can't walk down the path alone. І для того, щоб знаходитися на правильній дорозі, ми повинні бути не самотні. We need to have a certain friend or a group of friends to keep us on the right path. Ми повинні мати товариша або групу друзів, які будуть допомагати нам триматися і йти правильною стежкою. Can you please turn your Bibles to Ecclesiastes chapter 4, verses 9-12? Будь ласка, відкрийте книга Екклезіаста, 4 розділ. 9-12. З 9 по 12 вірші. And it says here, two are better than one, because they have a good reward for their labor. For if they fall, one will lift up his companion. But woe to him who is alone when he falls, for he has no one to help him up. Again, if two lie down, they will keep warm. But how can one be warm alone? Though one may be overpowered by another, two can withstand him, and a threefold cord is not quickly broken. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони упали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде. А як же зогрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійно не скоро пірветься. These couple of verses are really talking about how important it is we need someone else in our lives to help us get stay on the right path. І ці декілька віршів із Божого слова, вони говорять нам про те, як важливо мати когось у житті, щоб триматися правильної дороги. If one of them is to go the wrong way, the other friend is to help him get back. Якщо хтось, випадково почне відступати, його друг поможе йому триматися істини. I remember about a year ago, I went on a hike up a really big mountain called Mount Sai. І я, десь рік тому назад, поїхав, на хайк на одну із гір. And I remember getting ready for the hike, me and my friends, we were so excited for it. І я пам'ятаю, коли ми з моїм другом готувалися, ми в такому були піднесені. We were about to go, we knew it was a 4-mile hike, so we knew it was going to be hard. Ми знали, що ходити на хайк це є досить важко. But we thought it was going to be an easy task for us. Але для нас, молодих, я думав, що це буде легка задача. I remember we got to the hike the early morning and я пам'ятаю, ми ранком встали і поїхали туди. And when we got on the path, we were so excited for what was ahead. І коли ми вже вийшли на цю доріжку, ми були в такому піднесенні. But about 40 minutes into the hike, але вже коли десь 40 хвилин ми пройшли, I saw a sign that said we were only a fourth of the way there. Я взнав, що ми пройшли тільки четверту частину. And I started to realize, man, this is a lot harder than I thought. І я почав розуміти, це набагато важче, як я думав собі. But I knew I wanted to keep going. Але я знав, я хочу йти вперед. And then we hit the halfway mark. І ми пройшли до середини. And I was getting really tired. І я був дуже втомлений. It was a really steep hike. Такий важкий, такий був резкий уклон, підйом. And I really wanted to just turn back and go back down the path. І я хотів просто розвернутися і вернутися назад. But my friends wouldn't let me. Але мій друг мені не дозволив. They kept encouraging me to keep going on that path. Навіть це були друзі, вони настоювали, давайте йдемо вперед. So I drank some water and I kept walking. І я випив немножко води і знову пішов уперед.
A little farther away down the path, one of my friends decided to wander off and he got a little lost. І ми ще далі пішли в гори. Один із моїх друзів запитав, чи ми не загубилися. So it didn't take us long, but we were able to find him and bring him right back to the path. Тобто мій друг, він в сторону відійшов, але ми знайшли його. And when we got to the top, коли ми вийшли на вершину гори, I remember looking down at the incredible view we had. І я пам'ятаю, зверху, з гори ми дивилися, яка гарна панорама була внизу. And I can see how high we climbed up. І я був здивований, як високо ми змогли піднятися в гори. And I just remember thinking to myself how worth it was. І я подумав, стоїло підніматися в гори. I'm just happy that I didn't turn back and went back down the mountain. Я був такий щасливий, що на середині нашого підйому я не зупинився. I'm happy I had my friends right there to make sure I kept going up that mountain. Я був дуже задоволений, що мій друг не дозволив мені вернутися назад, але був настойчивий, щоб ми піднімалися вверх. And that's how a lot of the times the path to God is. І нерідко подібно є дорога до Бога. We start off so excited, we're ready for anything. Ми розпочинаємо йти за Богом, готові на любі жертви. But a little ways down the road, we see how hard it gets. Але в процесі слідування за Господом ми зустрічаємося з певними труднощами. And then even farther, we'll fall when we want to turn back. І по дорозі, слідуя за Христом, часами ми падемо і нам хочеться розвернутися. We think it's just too much for us to handle. Нам іноді кається, це занадто важко для нас. We don't want to take on any more what the path has to give. І ми вже не готові більше йти на певні жертви. And if we don't have someone there to lift us up, і якщо на нашій дорозі рядом не є друга, хто підтримає нас, it'll be really easy for us to make the decision to go back down the mountain. Тоді дуже легко ми можемо зупинитися і повернутися назад. But when you reach the top, коли ви досягаєте вершини, you'll see that everything was worth it. Ви бачите, стоїло йти тією дорогою. All the struggles you went climbing up that mountain, it was all worth it. І вся та боротьба, всі ті труднощі, які зустрілися на вашому шляху, стоїло платити ціну. And it's going to be almost impossible if you don't have someone there to help you. Але якщо ви не маєте друга, який би підтримував вас, це майже неможливо самому йти цією дорогою. If someone gets lost along the way, you have to help them bring him back. Якщо хтось по дорозі загубиться, поможіть знайти його і вернути на правильну дорогу. And another way to stay on this right path towards God is to have a strong relationship with him. Інший спосіб, щоб знаходитися на цій правильній дорозі, це мати такі близькі взаємовідношення із Господом. And the only way we can do that is if we have faith. І єдиний спосіб, як ми можемо зберігати близькі відношення з Богом, це через віру. We have to believe in him and all that he says. Ми повинні вірити в Бога. Ми повинні вірити в те, що він сказав. And a lot of times our faith will be tested. І часто наша віра буде випробувана. But that's why we have to keep reading our Bible. Ось чому так важливо нам читати Біблію. Because that's where we feed our faith. Тому що через читання Біблії ми кормимо нашу віру. By reading and listening to the Bible, that's where we keep our faith strong. Ось коли наша віра стає сильною, коли ми читаємо Боже Слово і слухаємо Боже Слово. But sometimes there's a storm in our lives where we want to turn away from what the Bible says. І часами в нашому житті трапляються шторми, і ми готові відвернутися від того, що говорить Боже Слово. Something bad's happening to us, so we want to blame God for it. Часами певні негаразди трапляються в нашому житті, і нам хочеться звинувачувати в тому Бога. We want to think that he abandoned us instead of helping us. Нам інколи хочеться сказати: Господь, ти замість того, щоб нам допомогти, ти нас залишив. It's just like the disciples when they were in the storm. Це щось подібне, як учні Ісуса, які були в штормі. They were on the boat and the boat was rocking back and forth. І вони були в лодці, і лодку волни шатали. There was a heavy storm going around them and they were getting really scared. Навколо них був сильний шторм, і вони були в великому страху. They were looking at Jesus, but Jesus was just sound asleep. Вони дивилися на Ісуса, але Ісус спав. And they were like, "Teacher, do you not care that we're about to die?" І вони якби сказали: "Учителю, чи тобі все рівно, що ми гинемо?" And when Jesus woke up, he stopped all the storms. Коли Ісус пробудився, він зупинив шторм. And the sea was silent. І море затихло.
And when he looked at the disciples, he asked them, "Why?" Він подивився на своїх учнів, він запитав їх. Why so little faith? Чому у вас така маленька віра? See, the disciples had a storm in their lives. Учні мали шторм у своєму житті. But instead of asking Jesus to help them get through the storm, но замість того, щоб попросити Ісуса допомогти їм пройти через шторм, they choose to lose their faith and believe that he abandoned them. Вони почали вірити, що Ісус байдужий, що він залишив їх. When something bad going in our lives, I know it's hard to keep true to what the Bible says. Знаєте, коли щось погане трапляється в нашому житті, важко довіряти у всьому Божому слову. But when we turn away from what the Bible says, that's when we start heading in the wrong direction. Але коли ми відвертаємося від написаного Божого слова, це якраз дорога від Бога. Can you please turn to Jeremiah chapter 17? Відкрийте зі мною, будь ласка, пророка Єремії, 17 розділ. I like to read from the verses 5 through 8. Я бажаю читати з 5 по 8 вірші. And it says, "Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and make his flesh his strength, whose heart departs from the Lord. For he shall be like a shrub in the desert and shall not see when good comes, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land in which is not inhabited. Blessed is the man who trusts in the Lord and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river and will not fear when he comes. But its leaf will be green and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit." Та говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому у пустині, у краї солоному та незамешканому. Блажений той муж, що покладає на Господа, що Господь – то надія його. Він буде як дерево те, що над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. This is saying that if we fall away from the Bible and choose to look at what humanity tells us, we will be lost. І це місце писання нам говорить про те, якщо людина буде покладати надію на себе, дивитися, що люди кажуть, вона втрачена буде. We'll be a shrub in the desert, never knowing when good's going to come. Вона буде як то дерево, яке в пустині, яке не знає, коли добро прийде. We're going to be thirsty with water, but we're not going to have anything to drink. Ми будемо як без води в спразі. But if we choose to always follow what the Bible says. Але якщо ми вірі приймемо рішення завжди слідувати за тим, що говорить Боже слово. We can never be scared of what comes our way. Ми ніколи не будемо боятися того, що може зустрітися на нашому життєвому шляху. Because we know that God will always be with us. Тому що ми будемо знати, Господь буде завжди з нами. We will never lose faith in him. Ми ніколи не втратимо віру в нього. Because the Bible tells us that God will always be there for us. Тому що Біблія нам говорить, що Бог є за нас. And a lot of times our when we crumble on our faith, a lot of times when we crumble, when our faith looks like it's about to crumble, інколи буває, коли наша віра, слабіє. When you're able to read the Word of God, your faith will be strengthened again. Розпочинаємо читати Боже Слово, воно укріпить нашу віру. And there was a man in the Bible that really spoke out to me about this. Є один чоловік в Біблії, через якого Господь через Біблію проговорив до мене. I know most of you guys know the story of Joseph. Я знаю, більшість із вас знає історію про Йосипа. As you know, Joseph at 17 years old was really hated by his brothers. Ви знаєте, Йосипу було десь 17 років, брати його ненавиділи його. But he was really favored by his father. Але його любив його батько. And his father gave him a really nice robe one day. І йому батько зробив гарну одіж. And also Joseph also had a dream one day that his brothers would bow down before him one day. І одного разу Йосип мав сон, що брати його поклоняться йому. And all these things really made Joseph's brothers hate him more. І всі ці обставини
ну, зробили так, що брати його ще більше зненавиділи. It really made him hate him so much that they wanted to kill him. І вони настільки сильно зненавиділи свого брата Йосипа, що вони готові були вбити його. And one day when Joseph was going to bring his brothers some food, одного разу, коли Йосип був в дорозі, щоб принести поживу для своїх братів, they made a plot to sell him as a slave. Вони зробили такий план продати його в рабство. And they took his nice robe that his father gave him. Вони взяли цю гарну одіж, яку зробив для нього його батько. Covered it in some goat blood and told his father that Joseph has been murdered by a wild beast. І вони, ну, помазали цю одіж кров'ю. And so then Joseph went to a man named Potiphar. І передали цю одіж для батька, і в кінці Йосип був проданий до Потіфара. And in the Bible it says that the Lord was with Joseph when he was in Potiphar's house. Але Боже слово нам говорить, що Господь був з Йосипом, коли він був у домі Потіфара. And Potiphar saw that the Lord was with Joseph. І Потіфар бачив, що Господь є з Йосипом. So he made him a really high servant in the house. І він поставив його начальником у своєму домі. To watch over everything. Він був відповідальний за управління. And Joseph was very loyal to Potiphar. І з свого боку Йосип був дуже вірний в управлінні. And it also says in the Bible that Joseph was a very handsome man. Біблія нам також говорить, що Йосип був симпатичний хлопець. And Potiphar's wife really wanted to lay with Joseph. І жінка Потіфара хотіла, ну, згрішити із Йосипом. But Joseph knew it was a sin against God and it was a betrayal against Potiphar. І Йосип розумів, це буде гріхом проти Бога і це буде зрада своєму хазяїну. So no matter how many times Potiphar's wife came after Joseph, he's always rejected. Скільки б вона не приставала до Йосипа, він завжди не давав згоду згрішити з нею. Until one day she grabbed a piece of his clothing and she told Potiphar that Joseph attacked her. І одного разу вона взяла одіж Йосипа і сказала своєму чоловіку, що він хотів насилувати мене. And Potiphar had Joseph thrown in prison. І Потіфар кинув Йосипа в тюрму. But Joseph still never lost faith in God. Але дивіться, Йосип не втратив віру в Бога. As hard as it may have been for him. Наскільки б важко все це не було для нього. He chose still to go to the prisoners in the prison and speak to them the word of God. Там, знаходячись в тюрмі, він говорив Боже слово іншим, які знаходилися в тюрмі. And one day two prisoners came up to him each with a dream that they had. І одного разу двоє, які також були заключені разом із ним, прийшли із своїми снами до нього. And Joseph told them that God could interpret the dreams for them. І Йосип сказав, що Бог для них може дати пояснення їхнім снам. One of the men was a cupbearer for the Pharaoh. Один із них був давав вино фараону. And Joseph told the cupbearer that his dream meant that he would be back in the Pharaoh's he would be back as a cupbearer for the Pharaoh in 3 days. І йому істолкував сон Йосип, що через 3 дні він знову буде подавати вино фараону. And he asked the cupbearer to remember him when he was released from prison. І він сказав йому: "Пам'ятай мене, коли ти будеш звільнений з тюрми". And the other man was a baker who did not have the same fate as the cupbearer. Інший, який був з ним в тюрмі, це був хлібодар. The baker was supposed to die, so Joseph didn't bother to ask him to remember him. І Йосип пояснив сон, що він помре. Now, when the cupbearer got out of prison, he completely forgot about Joseph. Коли цей, який давав вино царю, вийшов із тюрми, він абсолютно забув про Йосипа. But then about 2 to 3 years later, the Pharaoh started to have dreams that no one can interpret. І пройшло десь 2 або 3 роки, сам фараон мав сон, і потрібно було пояснення. Not even the wisest men of Egypt could interpret this dream. І найбільш мудрі люди фараона Єгипта не змогли пояснити цей сон. But then the cupbearer remembered Joseph and told the Pharaoh about him. Але після цей виночерпий він пригадав про Йосипа. And so when the Pharaoh asked Joseph if he could interpret his dreams, Joseph said, "I can't, but God can." І в кінці, коли фараон запитав Йосипа, чи можеш пояснити мені сон, він каже, я не можу, але Бог може. So then God showed Joseph Pharaoh's dreams. І Бог пояснив Йосипу сни фараона. And Pharaoh told him that, well, the first dream was 7 big cows, big healthy cows, being eaten by 7 skinny ugly cows. І перший сон, який був, це
сім худих коров з'їли тучних коров. And the second dream being seven nice grains of wheat being risen up, I mean being grown, and being eaten by seven ugly grains of wheat. І інший сон це сім колосків, таких худеньких, слабеньких, з'їли сильні колоски. And Joseph told the Pharaoh that this meant, these two dreams had the same meaning. І Йосип сказав, що оба сни мають те саме значення. That there was about to be 7 years of plentiful coming in Egypt. Прийде 7 років ізобілля в Єгипті. But right after that, there was going to be 7 years of a severe famine. А після того буде великий голод. And if they didn't do anything about it, the 7 years of the famine would eat up the 7 years of the plenty. І якщо вони нічого не зроблять, то за ці 7 років голоду вони будуть бідувати. So Joseph told the Pharaoh that he should appoint someone wise to gather up food to save up for the 7 years of plenty. І Йосип дав добру пораду фараону, щоб він назначив мудрого чоловіка, який зібрав би врожай. And since the Pharaoh saw God working through Joseph, he thought no wiser man than Joseph to do this. І фараон сказав, що він не бачить такого мудрого чоловіка, як Йосип, який міг би це зробити. So the Pharaoh made Joseph second in command of all of Egypt and all the lands. І фараон назначив Йосипа другим у Єгипті. And after the 7 years of plentiful came, Joseph stored up a lot of food. І після 7 років ізобілля Йосип заготовив дуже багато пшениці, врожаю. But during the years of the famine, people started coming to Joseph asking for food because they ran out. Коли був голод, люди приходили до Йосипа, тому що потребували їжі. And one group of these people were his own brothers. І одним із тих, хто прийшли до нього, були його рідні брати. And after a while of talking to his brothers and convicting them as spies, і після певного часу, звинувачуючи їх в тому, що вони соглядатаї, he finally ended off by telling them who he really was. В кінці він розкрив себе, хто він є. And he was not mad at them because he told them that he said it wasn't you guys who sent me as a slave. Але він не був злий на них. Він каже, це не ви послали мене сюди. He said it was God who sold me as a slave from the beginning. Він каже, з самого початку це Бог, який направив мене сюди. God had the plan to sell me as a slave to go to Potiphar's house, to go to prison and then to the Pharaoh. Бог мав план, щоб Йосип був проданий в рабство, щоб Потифаром був кинутий в тюрму, але щоб після стати другим у Єгипті. He did all this so that I can help by saving all the people from going hungry and starving to death. І Бог все це зробив, щоб спасти життя багатьох людей від голоду. And God had the plan from the beginning that I would be in this place today. І Бог має свій план із самого початку для кожного з нас. And because of Joseph's constant faith in God, God's plan was able to work through Joseph. Із-за того, що Йосип мав стабільну або постійну віру в Бога, Бог міг здійснити свій план, щоб спасти багатьох людей від голода. So through all the ups and downs of Joseph's life, you can тому see... через всі підйоми, через всі низини, через які проходив Йосип, no matter how many times it seemed like Joseph could easily just give up and blame God for what he's going through. Скільки раз Йосип в процесі свого життя міг розочаруватися, міг звинувачувати Бога за все, що траплялося в його житті. He never lost his faith in God, and because of that, good came. І він, але він не втратив свою віру в Бога, і в результаті цього прийшли великі благословення. That's why it is important that we need to always keep our faith in God. Ось чому так важливо триматися віри у Господа. No matter what we're going through in our lives, no matter what struggles we're going through. Немає значення, через які труднощі, через які випробування ми проходимо. It is all part of a plan that God is working through in our lives. Тому що це частина Божого плана, який Бог хоче досягнути у нашому житті. God doesn't do things for nothing. Бог нічого не робить без цілі. Every step God has a plan for. Який би шаг або крок у нашому житті не був, це є Божий план. We have to let God's plan work out through our lives. І тому ми повинні дозволити Божому плану здійснитися у нашому житті. So when there is a storm coming in our life, we should not be trying to blame God for it. І тому, коли приходить шторм у наше життя, не звинувачуємо Бога, чому він дозволив таке. But we should ask him to help us get through the storm in our lives and to help us move on to the next step of his plan. Але ми молимося, щоб Господь допоміг нам пройти цей шторм і рухатися вперед.
And we should also pray to God to help us to put good people into our lives, to keep us on the right path to God. Ми повинні молитися також, щоб Господь дав нам хороших друзів, які б підтримували нас на правильному шляху. So no matter how hard we fall in our faith, we always have someone to lift us back up. Щоб немає значення через які труднощі проходить наша віра, щоб ці наші друзі завжди підтримували нас. Because it is through our faith that we may be saved. Тому що через віру ми спасені. Amen. Амінь. Співаємо всі разом псалом: «О небесна країна, до тебе я йду». О небесна країна, на самом деле, якщо ми за Спасом вслід підемо, то там ми вічне життя наслідуємо по правді. Будемо мати це прекрасне, чудове життя вічне з нашим Господом. Хай Господь нам цьому допоможе. Давайте скажемо слава Богу. Брати мої сестри, ми мали прекрасне зібрання. Сьогодні брати молоді говорили слово. Брат Толік з самого початку, Тищенко, говорив про Асафа, читав із 72-го псалма за Асафа, який казав: «А мені благо приближатися до Господа». Як мені добре приближатися до Господа. І говорив про те, що ми є щасливі, що ми пізнали Ісуса. Де б ми були, якби не наш Господь, якби Він не відкрився нам. І кожен із нас може згадати своїх друзів, які не знають Господа. Яка їхня доля, яке їхнє дійсно життя. Де вони знаходяться? А ми сьогодні в Домі Божому, а ми в повному здоров'ї. Хоча, як любив Петро Ручок казати, воно відносне те здоров'я, але маємо здоров'я. Своїми ногами прийшли в церкву, в Дім Божий. І можемо прославляти нашого Господа. Церкви, дорога, ми є щасливі. Поправді, ми і вкусили того гріха, того беззаконія. Ми не знаємо, що таке бути п'яними, що таке бути наркоманами, ми не знаємо, і ми є щасливі. Якщо хтось відступить від Господа, ми маємо щиро молитися за їх, щоб вони пізнали сладість общення з Господом. Те, про що говорив брат Саша, пізнавати лічно Господа, знати, що Він мій Спаситель особистий, не просто знати про Нього, про Господа мого, чути про Господа, читати про Господа, але пізнавати Його, мати особисте єднання з Ним. Коли ми склоняємо свої коліна вдома, що ми чувствуємо, що Господь з нами, Він рядом з нами, Він в нас прибуває. Як важливо для нас, по правді. І сьогодні Ерік говорив,
хоч на англійській мові, розумію, що вирос в Америці, йому дуже тяжко було б говорити на українській мові. А на англійській я себе чувствую спокійно. Але я казав, брати, починайте з англійської, але помаленько практикуйтесь на українській мові, на нашій або російській мові. І прийде час, коли ви володієте двома-трьома мовами, тому що свіжа вас пам'ять, що комп'ютер не загружений наш. Хай Бог поможе в цьому. Ерік говорив про те, що ми добре йти, тоді, коли є друзі рядом, коли вони підбадьорюють тебе, коли допомагають тобі, коли кажуть, кріпися, спайка буде хороша, як ми читаємо про Ісаї. Коли є хороші, правильні друзі, які направляють до Господа, які підбадьорюють тебе. Але саме головне, він робив наголос, наша надія, наше уповання має бути на Господа. Тому що пророк Єремія каже, проклятий чоловік, який надіється на чоловіка, який плоть считає своєю опорою, але блаженна та людина, яка надіється на Господа, якого уповання є Господь. Все во всьому в нас має бути Господь. Надія тільки має бути на нього. Я бажаю зачитати місце Слова Божого. Сьогодні вже було сказано на самому початку, Петро Башинський говорив про те, що ми святкуємо велике свято. А кожне свято, яке пов'язано з життям Ісуса Христа, по-правді, для нас це є важливе свято. І тому сьогодні ми згадуємо Преображення. І я бажаю разом з нами прочитати ще раз цю історію перед нашою молитвою, щоб наші діти не забували цих свят, християнських свят, які пов'язані з життям Ісуса Христа. Тому що в Америці сьогодні знають в основному це Різдво найбільше, ну, в якійсь мірі ще Пасху, Трійцю. Але я хотів би, щоб ми знали всі свята, які святкували колись ми на Україні, і продовжуємо в Америці згадувати, щоб не забували діти наші, що все, що було пов'язане з Ісусом, його історією, це важливо для нас, дуже важливо. І тому 9 розділ Євангелиста Марка і з першого вірша. В українському перекладі Філарета. Ви знаєте, я думаю, якби мені придбати Біблію перекладу Філарета, можна читати. Просто, доступно і легко читається. А останні переклади тяжко для мене читаються. І сказав їм, істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Царства Божого, що прийшов в силі. І через 6 днів взяв Ісус Петра, Якова та Івана, і вивів лише їх одних на гору високу і преобразився перед ними. Одяг його став блискучим, дуже білим, мов сніг, як жоден білійщик не може вибілити на землі. І явився їм Ілля та із Мойсеєм і розмовляли з Ісусом. При цьому Петро сказав Ісусові, учителю, добре нам тут бути, зробимо 3 намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один. Бо не знав, що сказати, тому що страх охопив їх. І з'явилася хмара, і осінила їх. І пролунав голос із хмари, кажучи, це є син мій улюблений, його слухайте. І тут же, поглянувши, нікого вже не побачили, крім одного Ісуса з собою. Коли ж вони сходили з гори, він наказав їм нікому не розповідати про те, що бачили, доколі син людський не воскресне з мертвих. І вони тримали в собі це слово, допитуючи, що то означає воскреснути із мертвих. Брати мої сестри, знакома історія для нас. Коли в свій час Ісус Христос взяв особливо трьох учнів, виділив їх посеред 12. Ви знаєте, якби сьогодні я так подібно зробив, ну немає Віктора Панасовича, мого помічника, заступника, я взяв би, я виділив би особливо якихось 3 брати. І постійно я на їх робив опору, постійно їх висвітлював перед вами. Звісно, ви сказав, Саша, поступаєш з лицеприятням, правда? Ти виділяєш особливо якогось брата, але Христос чомусь виділив особливо 3. І часто їх посилав вперед. Коли прийшов до Міяїра, то Біблія взяв тільки 3, Петра, Івана і Якова. І ніхто не міг упрекнути, Господи, а для чого ти так робиш? А це якесь лицеприяття, Господи. А чому ти виділяєш 3? Господь робив, знав, що робить. Він перше всього виділив 12, вибрав сам тих, кого хотів, Біблія каже. Ви знаєте, коли Господь робить, він помилки не робить. Коли ми люди робимо, можемо помилку зробити, по правді. І нас будуть законно упрекати, що неправильно робиш, брат Саша. Ти виділяєш особливо когось, а останні всіх пренебрігаєш. Я знаю, що останні будуть дивитися з заздрістю. Але Ісус Христос виділяв, ви знаєте, чомусь особливо. Ми читаємо, коли він пішов в Гефсиманію, то взяв 12, але потім взяв 3, Петра, Івана і Якова, і пішов набагато далі з ними разом. Він сказав, пободрствуй зі мною і моліться. А сам відійшов трошки від них і почав молитися. Ви знаєте, Христос виділяв
Петра, Іоанна і Якова. І тому я хотів би оставити для нас цю думку. Все, що робить Господь, Він знає, що робить, і не робить помилки. Але коли ми щось робимо, ми можемо помилятися. Як важливо нам не робити помилки. І на гору Переображення Він взяв іменно їх трьох тільки. Взяв їх, де ще й сказав, нікому не розказуйте, а поки Син людський не воскресне з мертвих. Нікому не розказуйте. І коли ми були на цій горі Преображення, побачили Христа в своїй славі. Ви знаєте, вони знали Ісуса Христа, вони ходили за Ним. Одного разу Христос запитав, за кого мене люди почитають Сина людського? І Петро перший сказав, це була його істина ісповідь, ти Христос, Син Бога живого. І Господь йому сказав, блажений Петро, син Іонін, тому що не плоть і кров відкрила тобі це, але Отець мій сущий на небесах. І ти, Петро, камінь, і на цьому камінь я збудую церкву, і пекельні ворота не здолюють її. Петро вроді не знав, що це Господь, але він не бачив його в такій славі, як і побачив на горі Преображення. Коли Христос рішив ще більше їм відкритися, ще більше їм вити силу свою, славу свою. І ученики, коли побачили, то в ужасі страсті кажуть, Господі, добре нам бути з тобою тут. А чому раніше так не казали? А тому, що побачили Ісуса, як ніколи раніше. Побачили його силі славі. Ви знаєте, що подібно повторилось з Іоанном ще на острові Патмосі. Коли Іоанн був засланий на безлюдний острів Патмос, то Слово Боже каже, Іоанн був в дусі. Для того, щоб бачити Божу славу, треба не просто бути так, ви знаєте, як ми буваємо. Я в собранні, а думки мої десь після собрання. Я в зібранні, а там десь ремонтую машину, а там десь доробляю свої справи. Але Іоанн, коли був в дусі в день воскресний, або в день Господній, побачив славу Господню. Ви знаєте, як важливо нам бути в дусі, бути по правді в такому духовному настрої, розуміти Господь з нами. І коли був в дусі, каже, почув голос ззаді себе, будучи на острові Патмос, на безлюдному острові, почув голос, обернувся і побачив Сина Божого. Великі силі славі своїй. Очі в нього як пламінь огняний. Волос його білий, як біла волна. Попір саме пояснений золотим поясом. А із уст його виходив острий з обіє сторон меч. І лице його як сонце, сіяюще в силі своїй. І каже Іоанн, коли я побачив такій славі, я впав, як мертвий перед ним. Але Ісус поклав свою правицю на нього і сказав, Іоанн, не бійся, я був мертвий, а сьогодні живий. Я є Алфа і Омега, я начало і кінець, я той самий, той, який був з тобою там на горі Преображення, я той самий, не бійся, Іоанн. Церква дорога, давайте ми, коли йдемо в Дім Божий, будемо в дусі, в правді, будемо в такому духовному настрої, будемо молитися в молитовному стані, і казати, Господь, являй Твою славу. Нам так треба бачити славу Твою, особливо дітям нашим, які до кінця не розуміють Господа, які, можливо, ще особисто лічно не зустрілись з Ним. Я вірю, коли вони побачать Божу славу, коли переживуть Боже благословення, коли на їх зійде Святий Дух, так подібно, як на Саула в свій час, то Самуїл сказав, ти станеш іншою людиною, тоді роби все, що може рука Твоя, бо з Тобою є Бог. Ти не зробиш помилки, чому Господь з Тобою. Бо на тебе зійде Дух Божий. Давайте, хай буде і в нас така молитва. Господь, являй свою силу і славу в наших собраннях. Являй на дітях наших. І тоді добре їм буде тут. Не буде спішити, не буде дивитися на часи, що вже затягується, а вранці вставати. По правді, ученики казали, Господі, давай зробимо три намети тут. Тобі, Іллі і Мойсею, про себе забули. А коли немає слави Божої, коли ми дійсно не є в присутності Божій, ми знаємо себе. Дай мені саме краще місце. І коли ми кажемо, дітки, уступіть місце для старших людей. Та ні, я зранці приїхав, я вчасно зайняв це місце. Але я вірю, коли ми війдемо в Божу присутність, я не буду думати про себе. Я буду думати про ближнього мого, аби йому було добре. Я краще уступлю йому місце, я прийду на сцену, бо просить пастор. Ви знаєте, коли ми в присутності Божій і бачимо славу Божу, ми зовсім інші люди. Давайте, хай буде така в нас молитва і нужда, Господі. Являй Твою славу. Одного разу Мойсей попросив, Господі, яви мені славу Твою. Та Господь так багато слави явив для Мойсея. Скільки силу своєї явив Господь. І Мойсей її бачив. Мойсей бачив, як проходили через Красне море по суші. Як Господь дійсно розділив Красне море. Бачив, як ману Господь послав з неба. Як перепіли давав. Господь показував Мойсею славу. Але одного разу Мойсей захотів ще більше. І Господь каже, Мойсей, я проведу перед тобою всю мою славу. Я прославлюся перед твоїми глазами. Але каже, ось моє условие. Стань на цій скалі.
яка візьму тебе, поставлю в ущелі скали, покрию зверху рукою, щоб тебе ніхто не бачив. А потім, каже, коли я зніму свою руку, ти побачиш мене ззаді, ти побачиш мене мою славу. Лиця мого не побачиш, ніхто не має права бачити лице Господнє, але славу мою побачиш. Господь показав, хочу бачити славу Божу, нас не має бути видно. Господь ставить розсилену скали і покриває своєю рукою, щоб не ми були видні, але Господь, щоб нам дійсно преобразуватися, і щоб нам показати Господа. І щоб люди сказали, який хороший проповідник, який способний красноречивий, але після проповіді сказали, який благословений Господь, який він добрий, любий, вільний. Господь спас нас, Господь помер за нас, який добрий наш Господь. Давайте будемо так старатися, щоб не нас було видно, але слава Божу, але Господа бачили люди. Хай Господь цьому нам допоможе. Дійсно, церква дорога, давайте будемо піклуватися не про себе. Учні про себе не переживали на горі Преображенні. Вони переживали за Господа, за Мойсея Іллю. Вам три намета, а нам же як буде? Не хотіли сходити з гори, не хотіли опускатися вниз, бо там знову будуть трудності, переживання, спокуси різні. Але тут, де Господь, де слава Божа, де голос з неба від Отця Небесного почули, отут нам хочеться бути. Хай буде в нас таке бажання, Господь. І ми бажаємо бути в Твоїй присутності. І ми бажаємо бачити Твою славу. І ми хочемо, щоб наші діти, наші підростки бачили славу Твою, були в Твоїй присутності, зустрілися з Тобою особисто, пережили дійсно народження згори, і жили для Твоєї слави, і були вірні Тобі до кінця свого життя. Хай цьому допоможе нам Господь. Ми будемо йти до молитви. Я буду читати нужди, які поступили, і ми будемо молитися, щоб Господь благословив нас при роз'їзді, щоб Господь давав здоров'я тим, хто є хворий, хто не може бути зібрані. Ви знаєте, коли дійсно ми буваємо в присутності Божій і особисто маємо єднання з Ним, ми спішимо в собрання, нас бажання сильне. По правді, коли для нас Господь все в усьому, наш Спаситель, ми не можемо бути просто так вдома сидіти без поважної причини. Але ні, я буду спішити зібрання. Я знаю, що ті, хто знаходиться в домі, сьогодні хворий, Віктор Панасович, я в нього був буквально на днях, він каже, маю бажання. Уже не один раз думав, ну вже те раз, може, піду. Та здоров'я не дозволяє. Ви знаєте, люди, які пережили одиночество вдома в себе, при хворобі, вони рвуться в собрання. Церква, дорога, давайте ми будемо старатися рватися в собрання. Незалежно, чи це неділя рано, чи це вечір, чи це буденний день, чи це п'ятниця молитовне зібрання. Але будемо спішити в зібрання на молитву, щоб бачити славу Божу, щоб бути в присутності Господі. Я вірю, ми будемо мінятися. Тоді в нас буде одне бажання. Господь, моє бажання – це небо святе. Це, вправді, як вже казали свої браті, не боюся помирати. Я готовий уже з тобою, казав, поступаю. Для мене це краще. Але в тілі оставатися – це треба для вас. Треба для дітей, треба для сім'ї. Треба для того, щоб потрудитися для Господа, проставити Бога. Це й правильно, що була. Хай Господь нам в цьому допоможе. Читаю нужди, які поступили. І ми будемо мати нашу останню молитву. Але перед тим роблю об'яву. Значить, до нас приїжджає молодь із Сакрамента. Будь ласка, дайте знати Іванові Голубу, хто зможе взяти гостей. Не так багато осталось тих, які неопределені, які не мають видно родичів, друзів таких. Небагато їх. Але підійдіть до Івана Голуба і скажіть, що ви зможете взяти там двоє, четверо, скільки ви зможете, добре? Постарайтеся так зробити. Понеділок молодіжне зібрання. Молодіж, не залишайте. Не залишайте молодіжне зібрання. Це ваше зібрання. Будь ласка, спішіть. І в кого є бажання поучаствувати в зібранні, а у вас має бути бажання, має бути стремління, має черга бути. І казати, дайте мені сказати проповідь. Дайте, я хочу заспівати. Я хочу вірша розказати. Кай, вже програма насищена, а я ще хочу участвувати. Так має бути. Зверніться тоді до Андрія Антончика своїм бажанням. Те, що у вас є на серці. І слово Боже, і кожен раз, коли ви йдете в Дім Божий, у кожного з вас є щось. Є слово, є псалом, є свідоцтво. Хай все це буде для назидання. Так що зверніться до Андрія Антончика і дайте йому те, що у вас є на понеділок, тому що він відповідальний за програму молодіжного зібрання. Брати і сестри, помоліться за дітей, щоб Бог остановив їх, привів до себе. Я вірю в молитву церкви, дякую. Помоліться, будь ласка, за сина, щоб Бог дав йому бажання і стремління до Бога. Батьки просять. Просимо церкву помолитися, помогти нам в молитві за спасіння наших синів, щоб Бог освободив від залежності гріха. Батьки просять.
Прошу помолитися за мого тестя. Йому вчора зробили операцію, а він дуже старенький і слабенький. Пусть милосердний Господь укріпить його і поставить на ноги. Благодарю. Прохання молитися завжди за мир та спокій в місцях, де живемо, і за благополуччя в нашій державі. Ми маємо молитися за ці місця, це по Писанню. Ми читаємо пророка Єремії. І моліться за ті місця, де ви проживаєте. Бо при благополуччі їхньому і вам буде мир. Ми маємо молитися. Хоча різні слухи ходять, але ми не маємо переживати, боятися, що буде. Це нами буде землетрус. Ми не знаємо, що буде. І ми не можемо десь знайти таке безпечне місце. Тому що Слово Боже каже, що скорбота прийде на всю вселенную, щоб спитати всіх живущих на землі. Ви чуєте? На всю вселенную, значить, я не знаю, де те місце безпеки. Хіба що Господь відкриє. Але саме головне, там, де ми не є, ім'я Господа – крепка башня. Туди обігає праведник і безпечний. Тримаємось Господа. Хай дійсно оця башня буде завжди в нас. Ім'я нашого Господа. Коли я люблю Ісуса, коли я живу з Господом, нічого не страшно. Якщо і прийде цунамі, то, як казала одна сестра, каже, «Сразу буду з Господом, не переживайте, дітки. Так швидко, легко, і будемо в небесах. А якщо захоче Господь спасти, Господь знає, як спасти. Тоже знає. Саме головне – бути з Богом». Дорогі брати і сестри, церква «Шлях до спасіння», прошу вас прийняти нас, члени церкви, брат Павло і сестра Галина Лозанюк. Будь ласка, Павло і Галина, підніміться, якщо ви є. Брат Павло і сестра Галина, вони бажають бути членами церкви. Перейшли з Ровенської церкви, так? Тут їхні діти, це Інна Мичко, їхня дочка. І вони побажали, вони вже мені говорили, брат Павло, про те, що він хоче прийти в нашу церкву близько, їм їхати сюди. Привикли. Бувають не раз. Хай Бог благословить вас. Ви відпросилися там, да? Церкві. Добре, хай Бог благословить. Ми помолимося за вас. Хто має ще якусь нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати нашу останню молитву. Будемо молитися. Брат Іван просить за внучку свою, яка велика, висока температура. Будемо молитися. Вчора наш Йосип теж, саме менший, наш теж рвав, мав ту температуру. Сьогодні я прийшов з роботи, не знаю, як він, тому що приходжу з роботи і зразу збираюсь на зібрання. Але будемо молитися, щоб Господь дав йому здоров'я. Хоча він такий шустренький в нас, але чомусь так вчора цілий день рвав і температурив. Богдан ще нагадує за тата, за Віктора Кочуняка. Ну, я не бачу, що є сестра Віра. Я вже дзвонив до неї. Сестрі Віри померла сестра на Україні, якій 46 років. Я виражаю глибоке співчуття для всієї родини Кочерняків. Хай Господь благословить. Вона хворіла раком вже довший час, 16 років, яка була в хворобі. Буквально в п'ятницю сестра Віра заявляла за свою сестру. Так що хай Господь благословить і потішить родину Кочернюк. Якщо більше немає церкви, давайте приклонимо коліна, вознесемо щиру молитву до Господа, молимося. Я
Наш дорогий Господь, ми ще раз цей час перед тобою знаходимося, Господь. Дякую тебе за це зібрання, за твоє слово, Господь, яке ти в обільній мірі говорив до нас сьогодні, Господь, тому що ти учиш, наставляєш і вразумляєш нас. Наш дорогий Господь, ми тебе дякуємо, Господь, за прекрасні співи, які ми сьогодні, Господь, чули. Ми тебе дякуємо, Господь, Дарий Бог, за саме головне, за твою милість, яка ти ще проявляєш над нами. Над нами твоє милосердя, алілуя тобі, Господь, по милості твоїй ми не щезли, тому що милосердя твоє не істощилось. Но обновляйте над нами і вранці, і вдень, і вечором, Господь. Хвала тобі, наш Ісус. І надальше наша молитва до тебе благословити нас, Господь. Це місцевість благослови, де ми знаходимося. Різні сухи ходять, Господь. Але, Господь, ми твої діти, Боже наш, і завжди, Господь, знаходимося під твоїм покровом, Господь, під твоєю защитою. Боже наш, поможи нам бути спокійними, Ісус, дорогі. Ім'я твоє – це крепка башня, куди обігає праведник і безпечний. Поможи нам все розуміти і завжди, Господь, бути з тобою рядом, Господь. Завжди бути в тобі, Господь, Дарий Бог. Благословляйте нас, Ісус. Благослови Україну, наш край, звідки ми виїхали, Боже наш. Дай мир для України, Господь, наша молитва до тебе, Ісус. Пішни мир, ти є сильний Бог. Господь, Дарий Бог, примирити ці дві держави, Росію і Україну, Боже наш, щоб не було там війни, Господь. Я прошу тебе, щоб кров не лялася, Господь, без винних людей. Я тебе прошу, Ісус, роби свою роботу, Господь. Благослови Ізраїль, Господь, дай пробудження для Ізраїля. Наша молитва до тебе, Ісус. Благослови нашу молодь, наших дітей, Господь. Пішли страх божественний, дай, щоб вони лично тебе пізнали. Господь, Дарий Бог, вони мали особисту з тобою зустріч, переродження, Господь, народження згори, і могли жити для тебе, для твоєї слави. Це найбільша нужда наше переживання, щоб ми і наші діти були спасенні. Коли ти прийдеш до своєї церкви і невісту, Господь, або щось станеться, Господь, щоб ми були на небесах разом з своєю сім'єю. Боже наш, благословити нас, надай, Господь. А ти, хто відійшов від тебе, хто залишив церкву, Господь, спаси. Ти маєш дуже багато методів і средств, як спасати. Но наша молитва до тебе, милості не відніми, Господь, але милість уявляй, Господь, Дарий Бог, ти ж, і спасай тих, хто не спасений. Я прошу, ти ісцеляй хворих, Господь, являй силу і славу твою, Господь, Дарий Бог, ти ж, ісцелий Віктора Кочернюка, Господь, Дарий Бог, ти ж, і остальних хворих ісцеляй, ти сильний Бог, оздоров'яти любу хворобу, Господь, для тебе немає тяжкої хвороби. Брат Іван просив, Господь, Дарий Бог, ти ж, також Реморук, Господь, ісцели, Боже наш. Я тебе прошу, Господь, тих, за кого він просить. Нашого Йосипа, Господь, ісцели також, Боже наш, дай йому повне здоров'я. Я тебе прошу, Ісус, дорогі. Я умоляю тебе, Господь, тих, хто прикований до постелі вже довший час. Мали бажання бути в зібранні, але не мають можливості, Господь, тому що нема здоров'я. Господь, дай здоров'я для такових. Являй твою силу і славу цей останній час. Пробуди твою церкву, твій народ, Господь. І дай, Господь, силу твою народу твоєму. Щоб в народі твоєму являлися слава твоя, грішники каялися, щоб, Господь, хворі получали оздоровлення, Боже наш, щоб слава твоя являлася в собраннях наших, наші діти мінялися, Господь, Дарий Бог, теж. Я тебе прошу, являй твою славу і силу. Боже наш, дай нам преобразуватися, Господь, Дарий Бог, теж. Господь, поможи нам всіда бути з тобою, Ісус. Благословляй нас, Господь. Ще раз тебе прошу, Ісус, благослови. Наші друзі, які бажають бути членами церкви, благослови. Я тебе прошу, Господь, благослови, будь з ними, Ісус, дорогі. Щоб вони дійсно себе чувствували, як в одній сім'ї. Боже наш, всі ці нужди, Господь, всі потреби, ми несемо до тебе на руках молитви. Милості тебе просимо, защити і благословіння. Хто буде десь переїжджати, перелітати, Господь, храни в дорозі, оберігай, Господь. До нас мають приїхати гості з Сакраменто, благословити їх, Господь, Дарий Бог, коли будуть їхати в дорозі, Боже наш. Ще раз тебе прошу, Ісус, дай нам ревність, щоб ревностно служити тобі. Спішити завжди в зібрання, Господь, не залишати. Ми і наші діти, Господь, щоб ви розуміли, що ми живемо в останній час, щоб час, Господь, Дарий Бог, теж дуже короткий. Наш Господь, дорогий, ще раз тебе прошу, останься з нами і проставися ти через нас і в нас. Достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є серце і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім.